В ефірі програма «Фінанси». Ми аналізуємо найголовніші новини фінансового ринку. У цій програмі ми хочемо розповісти вам про таке. Наскільки радикальним буде Держбюджет 2015? Про причини дізнаєтесь в нашому сюжеті. Коли Україна зможе отримати допомогу від МВФ? Наскільки вдало Україна торгує зі світом? Скільки грошей витрачають на армію? Про це дивіться у рубриці «Найважливіші новини тижня мовою цифр». Українців зобов'яжуть декларувати свої доходи. Чи стане від цього податкова система прозорішою? Дивіться про це у рубриці «Особисті фінанси». Бюджетний процес набирає обертів. Від бюджету на наступний рік очікують економічних орієнтирів. Адже в кошторисі нарешті мають матеріалізуватися обіцянки економічних реформ. Суспільство не очікує нічого доброго. Але хотілося б зрозуміти просту річ. Чи буде цей бюджет чесним? І чи побачимо ми хоч якийсь промінчик світла в кінці тунелю? В цьому році там планується за оцінками МВФ мінус там 8% ВВП. В наступному році прогноз, знову ж таки, за оцінками МВФ, десь буде мінус 2%. Тому нашому уряду потрібно думати однозначно тим, щоб в наступному році хоча б, як мінімум, був незначний ріст. Журналістам «Першого ділового» вдалося отримати проєкт бюджету 2015, який був розданий депутатам на початку тижня. Відомо, що він розглядався Кабміном в закритому режимі. Напевно, це перше наближення до фінальної редакції, оскільки офіційно проєкт в парламент ще не внесений. Багато речей нас в ньому здивували. Доходи там зафіксовані на рівні 432 мільярди 300 мільйонів гривень. Витрати складають 485 мільярдів 300 мільйонів гривень. Бюджетний дефіцит закладений на рівні 65 мільярдів гривень. Всі показники значно кращі, ніж в бюджеті 2014. Водночас міністр фінансів Наталія Яресько вже заявила, що показник зростання номінального ВВП в 2015 році буде на рівні нуля. Отже, зростання економіки не буде, але урядовці хочуть досягнути зростання дохідної частини. Той кошторис, який, наприклад, оприлюднює деякі ЗМІ, він не є абсолютно консервативним. Тобто, наприклад, доходи, план по доходах передбачає зростання на 20%. Від реалістичного показника цього року. Для розуміння, в цьому році доходи зростуть десь на 5% в номінальному виразі, в минулому році це було 2%. Тобто 20%, зрозуміло, що це є дуже амбітний показник. Міжнародні кредитори вимагають знизити рівень дефіциту бюджету, адже саме через високий дефіцит відбувається девальвація гривні. Фахівці пояснюють, що бюджетний дефіцит фінансується в основному емісією гривні. Ці незабезпечені гроші потрапляють на міжбанк і створюють додаткове навантаження на обмінний курс. Фактично, уряд і Національний банк самі роздмухують курс. Друг грошей іде на фінансування дефіциту нафтогазу. 110 мільярдів гривень, на фінансування дефіциту Кабінету міністрів десь 50 мільярдів гривень, на фінансування дефіциту великих комерційних банків, в тому числі державних, десь біля 100 мільярдів гривень, фонд гарантування вкладів. І все це друкуються гроші, і оці гроші виходять на валютний ринок, і відбувається девальвація. За девальвацією інфляція, і от таке зачароване коло приводить до падіння економіки, падіння життєвого рівня. Як ліквідувати дефіцит бюджету НАК «Нафтогаз»? Цієї найбільшої бюджетної дірки поки що з існуючого проєкту не зрозуміло. Як і немає в проєкті бюджету, жодних припущень щодо рівня валютного курсу. Щоправда, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк наголосив, що в розрахунках бюджету розглядається курс до 17 гривень за долар. А вже після заяви прем'єра на міжбанку відбулося справжнє ралі, де курс сягав позначки 20 гривень за долар. Але ж допускаючи девальвацію гривні, уряд де-факто збільшує державні видатки, врешті збільшує державний борг. На сьогоднішній момент, чим вищий курс, тим у нас більше зростає державний борг. А що значить державний борг? Зростає державний борг, будь-який інвестор, будь-який фахівець дивиться, говорить, так ваших боргів дуже багато, ні, ви дуже ризикована країна. От сам великий ризик. Хоча в поточній ситуації Україна може розраховувати лише на міжнародних кредиторів. Ми вже давно перейшли за 60% ВВП державний борг. І потрібно розуміти, що в даному випадку ми дуже сильно залежимо. Тобто нам приватні інвестори ніхто ніколи гроші не дасть. Мова йде про те, що нам дають гроші для того, щоб ми перепозичали, нам брали МВФ чи міжнародних донорів і віддавали приватним інвесторам. Немає в урядовому документі відповіді і на головне питання, чи будуть реформи радикальними, чи це буде лише їх імітація. Якщо аналізувати лише цифри, то принципового скорочення державних витрат там немає. Як немає і стимулів, які дозволили б бізнесу наповнювати бюджет. То нам треба піти
на значне зменшення державного бюджету, а значить і зменшення податкового навантаження. Якщо ми не зможемо зменшити витрати державного бюджету десь на 80-90 мільярдів гривень, ні про які реформи радикальні мова йти не може. Доки ми готували цей матеріал, уряд встиг і його відкликати. Сподіваємося, що наступний варіант буде більш гармонійним. Продовжуємо стежити. Коли Україна зможе отримати допомогу від МВФ? Наскільки вдало Україна торгує зі світом? Скільки грошей витрачають на армію? Про це дивіться прямо зараз у рубриці «Найважливіші новини тижня мовою цифр». 3 мільярди доларів від МВФ може отримати Україна на початку січня 2015 року, якщо Верховна Рада ухвалить податковий та бюджетний пакети до 26 грудня. На це сподівається міністр фінансів Наталія Яресько. Про це вона сказала в інтерв'ю. Загалом Україні в 2015 році потрібна фінансова допомога у розмірі 15 мільярдів євро для ліквідації фінансового розриву. Про це заявив президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер. ЄС має бути готовий виділити 2 мільярди євро, наголосив він. 569 мільйонів 200 тисяч доларів – таким є позитивне сальдо зовнішньої торгівлі України товарами з країнами світу. На півмільярда Україна більше експортувала, ніж імпортувала, повідомляє Державна служба статистики. Експорт товарів до ЄС зріс майже на 32% від загального обсягу експорту і збільшився порівняно з аналогічним періодом 2014 року на 10%. Одночасно експорт до Росії скоротився на 29,4%, до Білорусі – на 14,4%. За січень-жовтень 2014-го експорт товарів склав 46 мільярдів 200 мільйонів доларів, імпорт – 45 мільярдів 600 мільйонів доларів. Загалом імпорт товарів скоротився на 27% в порівнянні з минулим роком. 95 мільйонів гривень щодня витрачає Україна на армію, заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. У 2015 році Міністерство оборони пропонує, щоб на потреби армії було виділено 500 мільярдів гривень. Це майже 3 мільярди доларів, якщо рахувати по курсу 17 гривень за долар, який нібито закладений в бюджетні розрахунки. Якщо на підтримку своєї армії потрібно приблизно 3 мільярди доларів, то на торгівлі озброєнням у 2013 році Україна заробила 1,7 мільярда доларів. Про це йдеться в щорічному дослідженні СІПРІ. Ці особисті фінанси допомагаємо приймати зважені рішення, підвищуємо фінансову грамотність населення. Далі говоримо про загальнообов'язкове декларування доходів громадян. Кабінет міністрів ініціює запровадження податкового компромісу або ж так званої нульової декларації. Про таке повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Мовляв, якщо ми хочемо жити по-європейськи, кожен має прозоро показати, які кошти та активи має. Як швидко на практиці можуть запрацювати такі нововведення, та чи дійсно це примусить тих, хто звик приховувати реальні доходи, задекларувати усі свої активи, ми розпитали Дмитра Савчука. Дмитро Савчук – юрист. Має значний досвід у справах про недобросовісну конкуренцію, консультуванні з антидемпінгових процедур та супроводженні угод щодо злиття компаній. Клієнтами Дмитра є визнані лідери в банківському, фінансовому, агропромисловому та FMCG секторах України. В чому полягає особливість обов'язкового декларування доходів? Як швидко такі нововведення запрацюють в Україні? Урядом, зокрема Мінфіном, підготовлений проект податкової реформи. Цей законопроект досі ще не внесений до Верховної Ради, але планується, що до кінця року він буде внесений і буде розглянутий. Однією з змін, які планується передбачити цією податковою реформою, це загальнообов'язкове декларування активів всіма резидентами України, які вважаються податковими резидентами відповідно до Податкового кодексу України. Ось, відповідно до цих змін, всі зобов'язання будуть протягом періоду з 1 січня 2015 року до 31 жовтня 2015 року задекларувати все своє майно, а зокрема це нерухоме майно, рухоме майно, кошти, як готівкові, так і на рахунках банків, а також інші активи, які в них є на момент подачі декларації. Куди звертатися фізичним особам для того, аби задекларувати доходи та майно? Декларація буде подаватися за місцем проживання відповідному податковому органу. Тобто працюватися, поки закон ще не проголосований, ніяких роз'яснень немає, але це буде розроблена відповідна форма декларації,
яка буде заповнюватись кожним громадянином України та подаватись відповідному податковому органу. Чи будуть якось каратися ті, хто ухилятиметься від процедур обов'язкового декларування доходів? Зобов'язання полягає в наступному. Якщо ви таку декларацію не подасте, буде презюмуватися, що у вас є майно, яке зареєстровано в відповідних державних реєстрах, плюс у вас є готівкові кошти в розмірі 200 тисяч гривень. Це в майбутньому буде використовуватись податково для контролю за вашими витратами. Тобто, якщо ви будете, буде впроваджена система обов'язкового декларування доходів, якщо ви будете декларувати, що ваші витрати перевищують цю суму, вам суму, яку ви задекларували при подачі нульової декларації, вам будуть нараховані відповідні суми податків. Як такі нововведення вплинуть на пересічних українців? Чи вдасться контролювати тих, хто хоче приховати свої реальні доходи? Для простих людей це буде відповідна незручність, тому що необхідно подавати декларацію, заповнювати відповідну інформацію. В багатьох людей є відповідний острах щодо подання цієї інформації. Для держави, напевно, в майбутньому це буде корисно, тому що це допоможе державі контролювати видатки осіб, які, наприклад, отримують доходи неофіційно або якимось іншим нелегальним шляхом. Можна буде контролювати просто витрати фізичних осіб. Тобто, щоб не було такої ситуації, коли у людини дохід задекларований, там, наприклад, 100 одиниць, а витрати протягом року на 200 одиниць. Які плюси та мінуси від загальнообов'язкового декларування доходів українців? Плюс – це прозорість для держави, можливість контролювати витрати, можливість того, щоб доходи, які люди отримують, були отримувалися офіційно, не через тіньові схеми. Головний недолік – це інформація, яку ви надаєте, будь-якою державою, як державного апарату, може бути використовувана, в принципі, і проти вас, тому такі ризики теж є. Недоліки будуть вже по ходу застосування закону, якщо будуть прийняті, можна буде аналізувати. На даний момент це тільки законопроект, він ще навіть не внесений в Верховну Раду, тому подивимося, як це буде, чи буде це працювати. Юристи кажуть, якщо всі покажуть, які кошти і активи мають, а після цього перейдуть до загального декларування доходів, податкова система стане прозорішою, як у країнах Європейського Союзу і Сполучених Штатах. Хто заробив, той платить податки. Кому потрібна допомога від держави, той отримає пільги і субсидії. Це і є принцип соціальної та фінансової справедливості. Однак поки ще зарано говорити, чи запрацюють нововведення на 100% на практиці. Адже наразі відповідний законопроект ще не ухвалили в парламенті. Тож чи встигнуть можновладці проголосувати за нього до кінця року, аби система загальнообов'язкового декларування запрацювала вже з 1 січня, досі лишається під питанням. Це була програма «Фінанси». Ми працюємо, аби ви дізнались більше про гроші. Зустрінемось за тиждень.